Слідчі Державного бюро розслідувань затримали посадовця Держгеокадастру Києва, який вимагав у релігійної громади хабару 230 тисяч гривень. За попередньою інформацією, посадовець погрожував представникам громади штрафними санкціями за користування земельною ділянкою з порушенням цільового призначення. За винагороду чиновник обіцяв підробити службові документи та зменшити суму цих штрафних санкцій. Посадовець діяв у змові з підприємцем Києва, який виконував роль посередника у переговорах з представниками релігійної громади. Правопорушника затримали на гарячому під час отримання неправомірної винагороди. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії.